nous allons livrer des armes supplémentaires. Comment on fait? On fait produire plus vite et plus fort nos industriels. On arrive sur des commandes qui étaient en plus à jouer sur les délais et donc à livrer très vite ce dont on dispose. On va parfois récupérer ce qu'on avait vendu à d'autres États qui n'en ont pas besoin. On fait des programmes communs avec certains États. Puis la France a mis en place aussi une facilité pour que l'armée ukrainienne puisse venir acheter aussi des matériels disponibles chez nos industriels. Никого пугать, вы тем более, все уже и так напуганы, перепуганы, но если они хотят, чтобы мы мирно жили в нашем регионе, не глядя там на то, как на это смотрят из-за океана, и Россия, и Беларусь к этому готовы. Если они хотят воевать до последнего, не то украинца, не то уже там поляка или еще наемнику, ну, это их дело, это их право. Пока, например, я и наши спецслужбы не видят, чтобы они были готовы к полноправным переговорам и по-человечески договариваться. Зараз у світі завершилась, на жаль, без серйозних рішень дискусія щодо прайс-кепів, тобто щодо обмеження експортної ціни російської нафти. Бо не назвеш серйозним рішення встановити таку межу для російських цін, яка цілком комфортна для бюджету держави-терориста. Росія нанесла вже колосальні збитки усім країнам світу свідомою дестабілізацією енергоринку, а світ ніяк не може наважитись на її справжнє енергетичне роззброєння. Це слабка позиція. І лише питання часу, коли все одно доведеться застосовувати сильніші інструменти. Шкода, що цей час буде втрачений.